Малюк упевнено крокує кімнату і постійно вимагає уваги. Дворічний Руслан у цьому дитячому будинку сімейного типу найменший. Я, коли його перші дні ложила спати, він поворачувався і навіть не требував уваги. Тобто він настільки звик бути один. Він один із 4 дітей, яких новгородцеві цього року взяли на виховання. Такому поповненню тут радіють. Ті дітки, які недавно прибули, вони перший раз празднують свій настоящий Новий год. В сім'ї, що їх люблять. Максим за старшого. Зараз йому 15. Рідна мати загинула, після чого і опинився в дитбудинку. Старшего, которого мы приняли 11 лет назад, он был очень психически травмированным ребенком. Тут у кожного своя трагічна історія, але об'єднує всіх любов батьків. Я йому дуже сильно благодарен, так змінили мою життя. Якщо б не, я навіть не знаю, що. Створити будинок сімейного типу Юліана вирішила, бо і сама втратила родину. 14 лет у меня мама пропала без вести, и отчим выгнал меня на улицу. По стечению каких-то обстоятельств меня нашла моя, которая сейчас мама, папа мои, ну, приемные. Вот, и забрали меня в семью к себе. Подружжя всі сили поклала на боротьбу із сирітством. Я загорелся, наоборот, много детей, чтобы было. Ну, не знаю, мне нравится, чтобы было много деток. Клопоту перед новорічними святами багато, адже переїхали у великий новий будинок. Прикрашають його всією родиною. Кожен Новий рік він теж по-своєму унікальний. Ось цей унікальний тим, що, по-перше, в великому домі, з батьками і нас багато. Малюки особливо чекають сюрпризів. І ось перші привітання. Держи. Спасибо. Подарунки і смачні, і корисні. Спасибо Рінату Ахметову за такі подарунки. Діти у нас спортивні, будуть грати. Напередодні Нового року Рінат Ахметов традиційно вітає дітей зі святами. За останні 5 років учасниками наймасштабнішої акції стали 700 000 дітей. Акція «Рінат Ахметов детям» на протяжении 19 років міняє життя дітей к лучшому. Це довголітня традиція добра і личного участия в житті ребенка. Юліана і Олександр кажуть, їхня мрія про велику і дружню сім'ю вже справдилася. А тим, хто ще чекає на диво, радять. На протяжении всей своей жизни, да, я видела много чудес. Все забывается, только надо, наверное, подождать немножко. Юлія Мішакірова, Ростислав Сосюєв, Володимир Конопля для телеканалу «Донбас».